Вітаю у студії Марія Котенко. На цю годину новини у викладі наших кореспондентів. Тож сьогодні, зокрема, про таке. Військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися із зони АТО на ротацію вперше повним складом. Цього року зарахування до першого класу приймають до 31 травня за пропискою, до 15 червня на вільні місця. Контейнери для вживаного одягу в Тернополі мали встановити до кінця квітня, але їх нема. У тернопільських парках розважальні атракціони відкриють 6 травня. Військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися із зони АТО на ротацію, вперше повним складом. Після відпустки та навчань військові знову повернуться на схід. На Тернопільщині вони пробудуть мінімум півроку, повідомив командувач оперативного командування «Захід» Олександр Павлюк. Всі бригади нашого підпорядкування, крім деяких механізованих, повернулися в повному складі. Пов'язано з зміною формату АТО на об'єднані сили і з тим, що ми наростили спроможності, які дозволяє нам замінювати бригади повного складу, щоб не дати особовому складу відпочити, побути сильними. Бригада зараз урочисто марширує вулицями Тернополя. Вони повернулись із зони АТО вперше у повному складі. Там перебували майже рік. Сьогодні відпустки, але спеціально з відпустки прибула на цей урочистий марш. Порадіти за своїх всіх друзів, побратимів. Але в мене тут чоловік. І друзі, знайомі багато дуже. Вітаю вас з поверненням після успішного виконання бойових завдань. Слава! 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 Свято. Свято, радість. Ззаду розлука. Вже вдома. Живі, здорові. Слава Богу, все нормально. Це був мій тато. Радість незвичайна, бо тому що ми його чекали дуже давно. Цього дня чекали теж дуже довго. І якось щастя, тільки одне щастя. Молодшого лейтенанта Саврука Андрія Михайловича. Служила там майже 2 роки. Було все добре. Дякую командуванню, дякую своїм побратимам. Ну і повернулася на рідну землю. Також дуже вдячна всім. Емоцій багато, не можу нічого. Соломія Струс, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. І до новин освітянських. У наших випусках ми відстежуємо, як проходить зарахування до шкіл майбутніх першокласників. Нагадуємо, цьогоріч, згідно із розробленим МОН порядком зарахування, до першого класу приймають у 2 хвилі – до 31 травня за пропискою, до 15 червня на вільні місця. З 10 вулиць, закріплених за Тернопільською школою номер 6, батьки подали 21 заяву на зарахування. На цих вулицях прописані переважно старожили, і більшої кількості майбутніх першокласників за пропискою в дирекції школи не очікують. Тому вже прийняли 40 заяв на вільні місця. Переваги надавалися батькам, старші діти, яких навчаються в школі, та батькам-учителям. 30 місць вакантні.
Вільні місця ми розглядаємо з точки зору, як зручно добиратися до школи. Тому що, наприклад, якщо люди з вулиці, яка розташована зразу за озером, їм набагато зручніше до нас прийти, ніж йти там 9-16, гарні, хороші школи, але до нас зручніше і ближче. Або люди, які проживають, допустимо, біля універмагу, їм теж так само. Можна і в інші школи йти, там 3-4, але, знову ж так само, одна зупиночка, і їм легше добратися. От тому вони будуть мати перевагу перед тими, хто живе на БАМі і буде приїжджати з дитинкою, потім забирати, складно для них буде. Тому таким чином ми розподіляємо ці наявні місця. Претенденти на вільні місця, переважно діти, які займалися в недільній школі, живуть недалеко, та їхні батьки підтримують навчальну і виховну концепцію школи. Дмитро Ворода подав заяву не за пропискою. Школа подобається, живуть близько, на Білецькій, біля Ставу. Є зараз велика паніка посеред батьків, тому що проблема, якщо мікрорайон Новий Світ, це є одна тільки друга школа, не факт, що вона всіх прийме, тобто хочеться, можливо, якусь центральну або, можливо, комусь свою. І поки що є, я так розумію, паніка, суєта, бо ніхто не знає, що далі буде. І треба вже судити буде по закінченню. Тобто, кого візьмуть, кого куди не візьмуть, хто домовиться, хто не домовиться. Тобто, ажіотаж і паніка є. Прийде до того, що одні змінюють прописку взагалі на те, що для того, щоб попасти в необхідну школу. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Про те, як проходить реєстрація майбутніх першокласників у загальноосвітню школу номер 3, дивіться у наступних випусках. Від порушень серцевого ритму та важких серцево-судинних патологій в Тернопільській області щодня помирають близько 50 осіб. Забезпечити життєдіяльність таких пацієнтів у перші 2-3 доби після складних операцій можна з допомогою двокамерного зовнішнього електрокардіостимулятора вартістю 100 тисяч 580 гривень. Щоб зібрати необхідну суму коштів, 12 травня у Тернополі проведуть перший благодійний аукціон. Там можна буде придбати картини, а за зібрані гроші для кардіохірургічного відділення обласної університетської лікарні придбають необхідний медичний апарат. Будуть продаватися картини. До картин нам надали художники безкоштовно. Ми з ними домовлялися, тому картин ми зібрали дуже багато. Сподіваємося, що люди підтримують нашу ідею. І вважаю, що покупка картини буде як і корисною для сім'ї, тому що кожен зараз старається якось вдосконалити свої помешкання, свій дизайн і також приєднається до доброї акції. Цей прибор потрібен для інтенсивного лікування хворих в післяопераційному періоді. Скільки, мабуть, 50% пацієнтів після кардіохірургічних втручань потребують тимчасової кардіостимуляції. Тому цей прибор потрібен клініці. У тернопільських парках завершили перевірку технічного стану розважальних атракціонів. В об'єднання парків культури і відпочинку запевняють, усі вони готові до початку літнього сезону, який відкриють 6 травня. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. У містечку атракціонів шоу-парку Топільче тривають останні приготування до початку літнього сезону. Уже цієї неділі тернопільська малеча зможе сповна насолодитися улюбленими розвагами. Відкриття літнього сезону з нетерпінням очікують і діти, і дорослі. Я люблю дуже кататися на качельках. Не можу дочекатися, коли вже скоріше відкриються качелі. Чекаємо вже відкриття літнього сезону з нетерпінням. Дитина наша дуже чекає відкриття цього літнього сезону, коли вже можна покататися на всіх качелях, поїсти морозива. Працівники парку трудяться, не покладаючи рук, аби відвідувачі атракціонів, окрім приємних емоцій, отримали ще й естетичне задоволення. Їм щороку доводиться відновлювати гойдалки та інші паркові розваги, адже більшість з них експлуатується майже 30 років. Всі підготовлені, от тільки закінчуємо автодром, тому що перебираємо з тих старих наших запасів, що ми можемо ще запустити вхід. В майбутньому треба буде з автодром трошки більше приділити уваги, щоб придбати якісь свіжі автомобілі. Вони з 91-го року, ті машинки ще, з 1991 року. Зараз, в даний момент, хочемо випустити хоча б 4, щоб робочих було. Будемо старатися зробити ще 5-ту, можливо, і ще 6-ту. Просто треба виготовити деталі, не було такої змоги і так далі, тому подібне. Зараз те, що ми маємо, то приводимо в порядок.
В об'єднанні парків культури і відпочинку запевняють, що всі 17 атракціонів, які знаходяться у парках Топільча та Національного відродження, пройшли технічну перевірку і вже цієї неділі готові прийняти тернополян та гостей міста. Було це випробовування, вони їх перевіряли під навантаженням. Всі атракціони пройшли перевірку, отримали відповідні дозвільні документи. Також фарбуються, погода дозволяє, то проводиться фарбування. І готуємося до відкриття сезону. У Бучацькому районі незаконно вирубали понад сотню дерев. Збитки, завдані лісовим угіддям, склали майже 2 мільйони гривень. Про це повідомив начальник відділу екологічного контролю Держекоінспекції Тернопільської області Михайло Онищук. За словами еколога, порушники масово винищують деревину на землях запасу, які не мають постійного користувача і за якими відсутній належний контроль. Перевіряли ми Сорокинську сільську раду Бучацького району, то є 3 куски лісового масиву, які знаходяться в землях запасу. Було нами виявлено незаконну порубку дерев, порядка 128 дерев. Збитки були нараховані 1 268 тисяч. Це в основному були порізані дерева дуба. Видно заїзд професійної техніки, професійної роботи спеціалістів, так званих лапках, які здійснювали незаконну порубку. Крім того, перевіркою Бучацької міської ради ми також виявили незаконні порубки лісу. В основному це були так званому урочисті Бучацькі гаї, які трошки віддалено від Бучацької міської ради. Було виявлено незаконну порізку дерев дуба і граба. Збитки склали 671 тисячу. На даний час ці матеріали сформовані і направлені в Бучацький відділ поліції за ознаками злочину по статті 246 Кримінального кодексу, як незаконна порубка лісів. Контейнери для вживаного одягу у Тернополі мали встановити до кінця квітня, але їх нема. Чому – у наступному матеріалі. Отакі контейнери мали бути розміщені в різних частинах Тернополя. За чим затримка? З'ясуємо. Станом на зараз ми застрягли на моменті макетування, тобто є творча дизайнерська робота, чим описати, обмалювати ці контейнери, щоб вони мали естетичний вигляд. Попередня задумка була, що кінець квітня, початок травня, воно би мало реалізуватися, але станом на сьогоднішній день ще не готово. Але те, що в 2018 році в Тернополі цей проект запуститься, це 100%. Зараз ми домовилися у форматі з автором проекту, міська рада, громадські організації, що це будуть робити громадські організації Тернополя. Проблема виникла лише в маркетуванні, але це скоріше не проблема, а такий процес, який затягнувся внаслідок творчого процесу в дизайнера. Зараз вирішуємо те, щоб якомога швидше ми зробили і проект почав діяти в місті Тернополь. Насамперед, коли я записував даний проект, контейнери мали бути встановлені в місті Тернопіль на території церков. Але ми узгодили, що їх необхідно встановити в інших місцях, щоб ними займалися громадські організації, які готові взяти на себе відповідальність сортування, перевозці в контейнери, тому що церква попросила мене закупівлю пральних машин, але під час проходження проекту мені їх не дозволили закупити, і тому ми трошки мусимо коригувати ось даний проект. Встановлення, власне, ми узгоджуємо. Ось є попередні домовленості. У рамках громадського бюджету Тернопільським міським територіальним центром була закуплена перша партія боксів для вживленого одягу. На прикладі міста Вінниці нами було вивчено, як воно функціонує в Вінниці, і відповідно так само буде воно запроваджено у місті Тернополі. На даний час територіальним центром розробляється проект рішення, яке піде на чергову сесію, і ці бокси будуть передані на безкоштовне обслуговування громадським організаціям, які безпосередньо будуть займатися вже механізмом збору та роздачі цього вживаного одягу. Тернополянин Руслан Олійник в соцмережі Facebook поділився інформацією про злив нечистот у Тернопільський став. Аби розібратися у ситуації, наша знімальна група пішла на набережну озера. Наталія Назар – далі.
може бути ця границя. Парку можна. Парка може бути. Ні, дивіться, озеро належить парк. А, ну то це формально. Формально, напевно, і оцей кусок. Фіксуємо ми це регулярно, і це не тільки я, це періодично бачать жителі міста, гості, які приїжджають. Є особисто моя фіксація була і прошлого року, і цього року, і декілька днів тому це і зафіксувала поліція. Викид брудної води з специфічним смородом фекалій, з твердими побутовими відходами. Потрібно відслідкувати, де відбувається злив. По-друге, покращити саму станцію перекачувальну. Вона збудована в 60-х роках, потужності її тоді вистачало. На даний момент місто розвивається, стоки збільшуються. Добре, ставте якісь свідки, ставте. Нехай. Давайте зробимо наступне. Я пропоную на слідчу сесію, щоб ви всі підійшли, всі, хто тут є. Ну, давайте я виступлю. У мене є таке в Різному, тобто звернемося до міського голови. Чи давайте взагалі підемо до міського голови? Підемо до міського голови. Це велика проблема. На мою думку, вона стається через десь проблему з стічними водами, тому що десь переповнюється колектор і поливається сюди нечистоти. От, я запропонував, що десь створити, напевно, потрібно якусь комісію, в яку б увійшли працівники комунальних служб міста Тернополя, громадські організації, небайдужі тернополяни, і просто, щоб розібратися з цією проблемою, знайти її вирішення. Мені відомо, що в цьому році передбачені кошти, ну, є програма охорони Тернопільського озера, і там є стаття на встановлення фільтруючих елементів для цієї частини. Тобто, напевно, треба віднайти буде кошти в міському бюджеті і зробити якісь, встановити ці фільтри і вирішити цю проблему. Ми і надалі слідкуватимемо за ситуацією і обов'язково повідомимо вам. Організовані Національним олімпійським комітетом України традиційні всеукраїнські спортивно-масові змагання «Олімпійське лелеченя» завершуються. В загальноосвітніх навчальних закладах уже відомі імена більшості переможців зональних стартів другого обласного етапу. Ідеями сучасного олімпійського руху цього року вже перейнялися майже 1500 школярів і 120 загальноосвітніх навчальних закладів краю. Завтра о 14-й годині на Тернопільському міському стадіоні відбудуться ще одні зональні змагання олімпійського лелеченяти. Про це дивіться у вечірніх випусках новин. На цьому у мене все. Більше дивіться завтра. Для вас працюватиме моя колега Анастасія Чечко. Більше цікавих новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбуці. А я ж дякую за увагу. На все добре.